З сонячних панелей йде на інвертор, з інвертора вже до споживачів. Ростислав Дворецький показує, як працює сонячна електростанція. Таку встановили у жовтні у вищому професійному училищі номер 25, де хлопець навчається за напрямком електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Ростислав каже, на прикладі цього обладнання ознайомлюється зі сонячною енергетикою. Ми не вчили цього всього, і це для нас є новим чимось. Планують започаткувати нову професію у вищому професійному училищі номер 25. Готуватимуть фахівців зі встановлення сонячних електростанцій. Про це розповіла директорка училища Олена Загіка. Потрібне обладнання отримали в межах проєкту «Сонячна енергетика» як складова освітнього процесу. Нова професія – буде започаткований набір з наступного навчального року. Професія має відповідати класифікатору і відповідній кваліфікаційній характеристиці – це буде монтажник сонячних електростанцій. Такий проєкт для училища розробляли фахівці громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер», розповідає голова правління Степан Кушнір. Гроші на комплектуючі, а це близько 170 тисяч гривень, виділила громадська організація «Екодія». Встановлювали електростанцію викладачі та учні училища. В рамках проєкту ми забезпечуємо сонячну станцію, яка складається з 3,5 кВт сонячних панель, на 5 кВт інвертор, 4,8 кВт – це потужність, ємність акумуляторних батарей, супутні різні матеріали. Сонячні модулі розташовані на даху. У приміщенні встановили, зокрема, сонячний контролер та акумуляторні батареї, розповідає майстер виробничого навчання Микола Микитчак. В них накопичується надлишок електроенергії, яку споживають, коли хмарний день чи немає мережі. Коли сонце світить на сонячні модулі, в нас вони виробляють електроенергію постійного струму. Він подається у нас на сонячний контролер. Контролер слідкує за тим, скільки ми споживаємо електроенергії. Якщо її нас не вистачає від фотомодулів, він підбирає автоматично з мережі. Цього місяця, за словами Степана Кушніра, в училищі також організують безкоштовний навчальний курс зі встановлення сонячних станцій. 18 листопада до 12 листопада ми приймаємо заявки, тобто анкета розміщена на Facebook-сторінці нашої організації. Ми відберемо 20 учасників, які пройдуть цей курс і зрозуміють, як скласти цей конструктор під назвою «Сонячна станція». Три аудиторії та коридор забезпечує електрикою «Сонячна станція». За її роботою можна слідкувати у застосунку з телефона, розповідає Микола Микитчак. За його словами, виробила станція за місяць до 100 кВт-годин. Споживають у цих приміщеннях 130. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.